Lottie Lee, Virginia, Lottie Lee, Jose. Jackie Ryan, Jack McGee, Jackie Jackalotti. Jolly Lee, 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 Jolly Я пан маршал Корунжий даю розказ. Слухати спокійно, як дівчата до вінка співають, їм збитків не робити. За збитки буду замикати до хліву. Такий мій розказ, бо ту на весіллю моя, а не чия голова. Таню, розвивай нитки стівки, дівчата, готуйте барбілюк, Марису на віночок, на Юрусу голубоньку, на добрий отоленьку, співайте, пані ночі. Проти Марисенько, пані ночі, випритіти, пані ночі, на неділеньку на всій день, а в понеділок вас буде, ой, новому черненьку, жальку. Гей, дівки, чого заводите? Почкайте, я вам веселіше заспіваю. Недалеко до дівчини, но через городи, до світанчого кубіна роби, як моди. Як зачала наша сваха з кочубою гнати, ой, мотив'я, пане, не ти вам мусила дати. Якщо не будеш вити, то будем тебе бити різками, нагайками, дрібними слебеньками. Ой, ти моя зазубенька, ой, ти моя сива. Я бою сива, резенько, що не захотіла. Дівчина балота грибів на стінати. За села палив дорожки, грибів не видати. Не слухайте, дівчата, співайте. Поворота, поворота, трава зелена, а на полі хмари сильна, вороньки. Я пан Корунжий даю розказ, дзвінок готовий. Отець, мати, ціла родина і молодий. Ідіть, Марисі, косу розплітати. Розплітатеньки, дівок, то красу чистатеньки, віночок закладатеньки. Чекай, Марисю, на діжку, на третій діжку кожухом. Ой, віно, нам віно, що на діжки не віно. Матінка, йду. Плачуть, що Марися йде на чужі люди. Марися, ніхто тобі так не буде, як у рідній матінці. Матінці.
побоїться, синочка, що були на банька. Ой, не знаю, буду чи мати такі, бо я мати залегаю до кожного дитину. Посару щася на маму, кладіть Марисеві ног на голову. Ой, не попорогать вони, не зліта білого кладень. Давай далеко ми, дороги ми на Мариню, і ми повідомі. Марися, котий вінок батенькове, просимо на покотини. Покотила постові твому батеньку на маму. Пока вербове сладник, да дай накати. Трохи пива, трохи треба пива почивати. Як охорунжий і маршал даю розказ і диктую. Дружба, сиди тихо і не приспівуй, з вашій Богу караю. Замкну до комори. Марисю, куди вінок в матінці? Охотила охорі твої Дякую, Марися з дружками солона поклон і дружба. А нам, бояри і боярині, що ж за забаву затинати? Грайте музики, дудніть хлопці, дівчата веретенами. Найдимки в повітру літають, найтріщат колоші. Зугрилася, зугрилася, а тепер не буду. Як я тобі погадала, господи, не буду. Як я тобі погадала, свої була бойці. Так і буду, господи, не бої, погадайте.